Загадкові лабіринти приведуть допитливих шукачів до двору галереї. Тут стараннями місцевих жителів зібрані усілякі цікавинки. Від пейзажних полотен до різних розписів, статуеток, вітражів, що вражають уяву. Старі речі та чудернацькі інсталяції з усілякого непотребу дозволяють забути, що є реальність, а що вигадка. Портал «Ілюзорний світ» розташований на вулиці Князя Лева, 2.